Ви пробували складати кубік Рубік? На дитячій інформаційній лізі Сузір'я цим займалися усі. А це завдяки Маркіяну Гринишину, який вже давно полюбляє цю справу. Двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шестірка, семірка і навіть восьмірка. Трійка за 10 секунд. Інші трошечки довше. Ну, а найважче, звичайно, з восьміркою. Зараз це захоплення здається трохи дитячим. Саме так подумає той, хто ніколи не брав кубіка до рук. Але треба знати, що в цьому турнірі є також і чемпіонати світу, і свої рекордсмени та переможці. Це серйозна і дуже важка справа. Проте надзвичайно корисна. Складав з інтернетом шпаргалками. Склав, розклав і не зміг скласти. Потім захотів скласти і так навчився. Учасники дитячої інформаційної ліги «Сузір'я» теж спробували і собі щось поскладати. Щось виходило, щось ні. Головне – це було прекрасне проводження часу. Маркіян приїхав зі своїм батьком, отцем Володимиром Гринишиним, парохом церкви Святого Миколая у місті Тисмениця, який також полюбляє складати кубік. Але над усе найкраще це в родині вдається поки саме Маркіянові. Після цієї зустрічі усі журналісти Сузір'я як один відзначили – це дуже гарна, цікава і просто корисна справа – складати кубік Рубік. Спробуйте і ви. Адже окрім вправності пальців, тут розвивається логічне мислення, швидкість реакції, а також вправність увага. Не кажучи про те, що це робити дуже цікаво. Тож, замість байдикування, берімося за кубики.